Конечно. Всегда готовы. Президенте, Верховний Головнокомандувач Збройними силами України, доповідаю, сьогодні, 15 квітня, 227 батальйон, 127 бригади територіальної оборони України вийшов на рубіж і кордон, на роздільну смугу з Російською Федерацією, з країною-окупантом. Ми дійшли, пане президент, ми тут, ось з нами прикордонник, передаємо йому знак за нашою спиною, який знак прикордонник? 510 дроб 1. Пане президент, ми дійшли. Ми на кордоні.